Вот, Нюшенька, ты собачку хочешь? Линдочка, Линдочки. Ты гладиться хочешь? Она гладиться хочет. И играться она так переворачивалась. Да? Вот она ложится. Она хочет... Друге теж пішло. Хорошо. Мы Тепер перекидаем записи. зараз ви Записи перекидаем. Записанный Лева. Лева красавец на пристройство Лева. Да, Левочка? Мій красавець, подивіться, який красивий котик. Він покушав і вже лениться. Лениться показати, що він красивий. От наша Нюша, Нюша, Нюшенька, Нюша. Хорошая косочка така. у мене теж вже пішло. Это хорошо. В смысле, пришло мені, да? Так. Хорошо, у мене відключений просто Ну, я інтернет, поняла, того, що щоб економія не видно була. було. Не видно теж. Да, щоб економія була відключена. Ще четверте відео. Хорошо, от бачите, як хорошо, як напомнил, так сразу уже и нашлись. Даже 4 видео нашлись, это хорошо. 3 відео знайшлося. Коротше, і А так пішло. це Мурочка. Мурочка наїлася печеночки, наїлася гурмесочки. И она спит, старушечка, спи, моя хорошая. Я очень рад, что я к тебе приехал. Очень рад. Моя хорошая, чего ты чихаешь? А что это у нас такое, а? Кто? Что это, Бася? Бася, что ты чихаешь? Ты зачем чихаешь, Бася? А? Это Бася, да? Да. Басечка. Коротше, на тобі ще 2 штуки. О, бачите, буде хорошо. Тільки це вже як він, це як він ще маленький. Ще як маленький, бачите, скільки ви пропустили. Я всі ці відео зніму, смонтирую в один ролик. І буде ролик полево, да? Поставимо на пристройство.